Добрий день! Вітаємо всіх глядачів Торонто і Нью-Йорку на українській програмі «Контакт». Я Оля Щурик. Сьогодні побачимо, як в Україні відбулася зустріч президента Леоніда Кравчука із президентом Америки Білом Клінтоном. Ми вас далі інформуємо про передвиборчу кампанію в Україні і побачимо, як українська громада відсвяткувала Новий рік. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Відкрита фотовиставку з нагоди 25-річчя творчої діяльності фотомайстра, якого сьогодні влучно назвали літописцем новітньої історії України. Це справді високе мистецтво – так бачити світ і людей у ньому, відзначив на відкритті виставки віце-прем'єр-міністр України Микола Жилинський. Знайти і відтворити живу красу природи, людину в ній. Якраз це й вдалося Пилип'юку. Причому майстерно вдалося. А ще, як він сам визнає, вдалося зазирнути за крок перед собою. Бо інакше нічого того не побачиш. Не зупиниш тої миті, на якій би хотів зосередити увагу. Не залишив би її для історії. Прекрасна галерея фотопортретів відомих політичних діячів. Усього світу. І, звичайно ж, портрети президента України Леоніда Кравчука. Різні. Під час його численних візитів, зустрічей, офіційні. І ось такі, суто домашні. Про людину багатогранну і непересічну. Мистецтво фотопортрету якраз і цікаве тим, що в ньому видно людину наскрізь, без тіні фальші. Сьогодні день 60-річчя президента нашої держави. Так він дивиться на нас з численних фотографій. Фотографій, які безперечно стануть нашою історією. З оператором у черговий раз позаздрили технічним можливостям колег із CNN, які в ось такій ситуації повели репортаж прямо в ефір. А сталося це на залізничній станції Єзупіль поблизу Івано-Франківська, де було блоковано рух залізничних поїздів. Цього разу пікетування було не з політичних мотивів, як це робили минулого року релігійні громади. У тупиковій ситуації опинились жителі не тільки Єзуполя, але й довколишніх сіл. На приміську лінію вийшов тільки один дизель-поїзд. А про автобусне сполучення тут уже забули давно. Тому сотні людей, які не втиснулися у переповнений ранковий дизель, вдалися до крайньої акції, стали на рейки і заблокували рух на колії. Через них вимушені були зупинитися і вибити з графіка пасажирські поїзди Київ-Івано-Франківськ та Чернівці-Брест. Ситуація загалом важка, і вона важка взагалі на залізниці. Я сьогодні вимушений сказати, що якщо ми маємо залишки диспалива на сьогодні і на завтра до ранку, то далі ми не знаємо, як працювати. Якщо ми працюємо з коліс і вимушені організовувати отакими оперативним порядком. Коли ми знімали цей сюжет, пан Одовійчук ще був заступником начальника відділку Львівської залізниці. Нині він біля керма цієї організації. Але проблеми регулярного руху приміського залізничного транспорту залишаються відкритими і з початку нинішнього року. Український миротворчий батальйон виконував і продовжує виконувати різноманітні завдання в своєму секторі. Це в першу чергу 8 бойових постів в населеному пункті Жепа, 2 поста в Орах-Ігман, супроводження конвоїв з гуманітарною допомогою, охорона ремонтних бригад, трамвайних ліній водопостачання, електроенергії. Виконання цих завдань останнім часом затрудняється з приводу численних обстрілів міста. І в таких умовах наші воїни успішно здійснюють свої задачі, за що неоднократно отримували подяки від старшого командування ОНПРОФОР миротворчих сил. А нещодавно велика група офіцерів, прапорщиків, солдатів отримала високі нагороди, медалі Організації Об'єднаних Націй. Хочу підкреслити, що притримуючись політики української держави у югославському питанні, наш батальйон займає суворо нейтральну позицію стосовно всіх воюючих сторін. Незабаром в батальйоні буде проведена заміна особового складу. І хочу з задоволенням привітати всіх близьких, рідних наших воїнів з Різдвом і висловити подяку всім, хто жде і турбується за них, за наших воїнів.
У Києві відбулася сесія Генеральної асамблеї Національного олімпійського комітету України за участю і відомих спортсменів, і представників засобів масової інформації. Президент НОК Валерій Борзов коротко проаналізував рік діяльності виконкому, а детальніше зупинився на підготовці українських олімпійців до зимових ігор в Ліллехаммері. Він ще раз нагадав, що вперше Україна самостійною командою братиме участь в Олімпіаді. В 10 видах спорту нашу державу представлятимуть 37 спортсменів. Президент НОК наголосив, що сьогодні вже впевнено можна сказати, що наші спортсмени виступатимуть в Норвегії, і це стало можливим завдяки допомозі різних організацій. Начальник відділу зимових видів спорту Мінмолодьспорту України Василь Карленко навів присутнім деякі результати останніх змагань за кордоном за участю олімпійців, наголосивши при цьому, що підготовчий період проходив на високому рівні, і хочеться вірити, і його заключна фаза буде такою ж. Завжди хочеться з вдячністю пошанувати мужніх людей-інвалідів, які не миряться з злою долею, а намагаються жити повноцінно. Проблемам розвитку спорту інвалідів приділив увагу при обговоренні доповіді президент Комітету спорту інвалідів в Україні Юрій Погоріляк. З інших питань, що розглядались на виконкомі Національного олімпійського комітету, виділив би ще плани святкування в Україні сторіччя олімпійського руху. Рівно через тиждень кримчани прийдуть або не прийдуть до виборчих дільниць. Дорого коштує ця кампанія. Маю на увазі не стільки оті 37 мільярди карбованців, виділених на її проведення, скільки спричинене виборами поглиблення розмежування суспільства, мітингові спалахи. Адже ці вибори стали причиною нового протистояння партій і осіб. Ще більше розділили кримчан на групи, фракції, коаліції, блоки. До того ж, президентський марафон проходить на фоні взаємозвинувачень претендентів. Обіцяють все, навіть негайну передачу Криму Росії. Все це і змусило сьогодні зібратись делегатів наймолодшої партії на півострові Українського громадянського конгресу Криму на науково-практичну конференцію, тема якої – президентство в Криму, правомірність і наслідки. Після вступного слова голови Українського громадянського конгресу Криму Сергія Литвина, заступник голови Комісії Верховної Ради Криму з питань законності, законодавства та правопорядку Роман Гречаник у своїй доповіді проаналізував головні протиріччя і невідповідності між Конституцією України і введенням президентства в Криму. Учасники конференції прийняли звернення до виборців Криму, президента та Верховної Ради України, в якому, зокрема, зазначили, що введення інституту президента в Криму суперечить діючому законодавству і Конституції України. А законом про президента Республіки Крим президентові надаються повноваження, які призводять до ігнорування центральної президентської влади, сепаратизму і є загрозою української державності. Президентство в Криму є останнім кроком на шляху відриву Криму від України, наголосили учасники конференції і закликали всіх виборців бойкотувати вибори президента Криму. До речі, не змовчу і про таке. Сьогодні після чергового мітингу група розлючених прихильників Мішкова спробувала зірвати конференцію кримсько-татарської інтелігенції, на якій був присутній кандидат в президенти голова Верховної Ради Криму Микола Багров. Передвиборні емоції, як бачимо, розпалюються в Криму все дужче. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Перший раз в історії Олімпійських ігор спортсмени України будуть змагатися під прапором незалежної української держави. Просимо вкладати свої пожертви на конто Національного олімпійського комітету України в Канаді в кредитівках «Будучність», «Союз», «Святої Марії», Української кредитової спілки та в «Community Trust». Ви втомилися від шаленого ритму міського життя? Час подбати про себе, про свій повноцінний відпочинок. Зарезервуйте ще сьогодні місця на українському кораблі «Грузія» та круїз по Карибському морі від 19 до 26 березня. Тут ви не лише чудово проведете час у товаристві своїх справжніх приятелів-контактівців та провідних акторів розвагового жанру, але і заощадите велику суму грошей. Ціни від $650, заощадіть до $570. Дзвоніть до цих подорожевих агенцій за дальшими інформаціями. Millions of people around the world are turning to mutual funds for superior investment returns. Why? Because over the long term, equity mutual funds have consistently generated higher returns than all other investment vehicles. Financial security is one of the most important assets you can provide for your family. Whether it's higher learning for your children, or a comfortable home, travel to exotic places, or a secure retirement.
Our broad range of funds can help you attain your financial goals. Secure your future with one of the most rapidly growing family of funds in the country, the Clean Environment Mutual Funds. Financially strong, environmentally sound. The funds are managed by experienced investment professionals Ian Inatovich and Robert Swan and are RSP eligible. Take action now. Call Clean Environment Mutual Funds. We care about your financial security. Тижня Україна була в центрі уваги цілого світу, коли президент України Леонід Кравчук підписав угоду із президентами Америки і Росії про демонтаж всієї ядерної зброї, яка знаходиться на території України. Президент Америки Білл Клінтон мав нагоду зустрітись із президентом Кравчуком в Києві. Про це ми чули в засобах масової інформації. А ось подивімося, як українське телебачення висвітлювало цю подію. Зараз мікрофони українського радіо і камери телебачення встановлені у міжнародному Бориспільському аеропорту. Тут все готове до зустрічі президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона. На флагштоках майорять державні прапори України і Сполучених Штатів Америки. Повезу з літного поля на президента Америки чекає президент України Леонід Кравчук, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України Юхим Звягільський, міністр закордонних справ Анатолій Зленко, міністр оборони Віталій Радецький, голова Служби безпеки України Євген Марчук. Я гадаю, що можна ще трошки почекати, бо цієї зустрічі чекала Україна, чекав весь народ України трошки довше, ніж ми сьогодні ось тут в аеропорту Бориспіль. І, мабуть, варто було чекати. Ми сподіваємось на позитивні результати як київської зустрічі, консультативної зустрічі, розмови двох президентів Незалежної України і Сполучених Штатів Америки. Так і зустрічі в Москві, на тристоронній зустрічі. І знову повертаючись до обговорення цієї важливої і дуже складної проблеми, ми про це продовжимо далі розповідати. А зараз настала ця мить. Президент Клінтон сходить по трапу літака, тисне руку нашому президентові Леоніду Кравчуку. За ним сходять по трапу супроводжуючі особи. Президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон вітається з президентом України Леонідом Кравчуком. Вітається з іншими офіційними особами. Зараз президенту Клінтону представляють офіційних осіб, які зустрічають його на українській землі. Тут біля трапа літака зібралося багато зустрічаючих, серед них багато журналістів, які висвітлюють цей візит президента Сполучених Штатів Америки в Україну. Починається урочиста церемонія зустрічі. Начальник почесної варти віддає рапорт президенту Сполучених Штатів Америки Біллу Клінтону. Військовий оркестр виконує державний гімн Сполучених Штатів Америки. Thank you.
Звучить державний гімн України. Звучали державні гімни Сполучених Штатів Америки і України. І зараз президент Клінтон в супроводі президента України Леоніда Кравчука обходять стрій почесної варти. Триває обхід почесної варти. І зараз... Зараз Білл Клінтон і Леонід Кравчук прямують до зали офіційних делегацій. Саме тут, згідно досягнутої напередодні домовленості, відбудеться консультативна зустріч у верхах. У ході цього діалогу на найвищому рівні, він пройде у вузькому колі, глави обох держав планують розглянути весь спектр двосторонніх українсько-американських відносин. Найперше українське бюро подорожей Blur Travel вже понад 30 років чесно і професійно обслуговує своїх клієнтів. Спеціалізується в приватних і групових поїздках по різних куточках України. Продає квитки по конкуренційних цінах. До Львова, починаючи від $980, до Києва компанією Finnair від $895. Подорож в Україну через Blur Travel – це задоволення і відпочинок. Подорожуйте з Blur Travel. Якщо ви хочете розповісти своїм знайомим, що уявляє собою Україна, найкраща нагода – показати одногодинне подорожеве відео в англійській мові «Україна, її земля та люди». Цей фільм – стисла ефектна розповідь про сучасність та минуле, культуру та побут, подорожі по мальовничих місцях України. Не боріться придбати свою власну копію і ще сьогодні подзвоніть до нас по телефону 463-2622 або пишіть на адресу 513 Broadview Avenue, Торонто. Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія.
Минулого тижня ми вас повідомили про хід передвиборчої кампанії в Україні. А сьогодні ми довідаємося, яку роль у майбутніх виборах відіграватиме медіа України. Без перебільшення, безпрецедентною можна назвати сьогоднішню інформаційну нараду, так би мовити, на території Центральної виборчої комісії, але без її участі. Остання обставина важлива, бо не врегульовані законом тонкощі передвиборної агітації в ефірі безпосередньо обговорювали зацікавлені сторони: члени комісії Верховної Ради України з питань гласності та засобів масової інформації, лідери політичних партій, руху та керівництво Державної телерадіомовної компанії України в особі першого віце-президента Зіновія Кулика та віце-президента Віктора Пасака. Вони виклали розроблену компанією концепцію висвітлення по загальнонаціональних каналах телебачення і радіо ходу підготовки до виборів, яка в цілому знайшла підтримку, хоч за столом зібрались аж ніяк не однодумці. Державну телерадіомовну компанію звинувачують принаймні у двох гріхах – це монополізм і цензура. Я думаю, що це лише невеличка частина тих гріхів, які постійно наші колеги з друкованої преси нас звинувачують. Але ви, як учасник сьогоднішньої наради нашої з політичними партіями, є живим свідком того, що ми дійшли згоди щодо першого етапу висвітлення підготовки до виборів у Верховну Раду. І якщо виходити з реальних наших можливостей, тобто обмеженості нашого бюджету ефірного часу, а разом з тим з вимог закону про те, що він повинен бути розподілений рівномірно, то я просто задоволений з нашої сьогоднішньої наради, з тим, що усі політичні партії погодились з запропонованою нашою компанією концепцією висвітлення, що кожна партія для свого представлення, для представлення своєї передвиборної програми на першому етапі отримує рівний відрізок часу в один і той же приблизно ефірний період, період з 19:10 до 19:35. І ми розпочинаємо цей перший етап 12 січня цього року. І відповідно до реєстрації в Центрвиборчкомі почнуть цю кампанію Українська Республіканська партія і Комуністична партія України. Далі за списком, який укладений Центральною виборчою комісією, будуть оприлюднювати свої програми і всі інші, без винятку, політичні партії і рухи. А стосовно монополізму, ну це йде від незнання ситуації. І в цілому по Україні можна назвати цифри, але я хочу для ілюстрації назвати лише те, що є по Києву. По Києву сьогодні киянин, середній киянин, може отримувати понад 100 годин телевізійних передач на добу. З них лише п'яту частину яким чином формує і контролює Державна телерадіомовна компанія і, зокрема, дирекція програм українського телебачення. Через те сьогодні, в нинішніх умовах, говорити про наш монополізм, ну це абсурдно. З іншого боку, ми дійсно формуємо програми на загальнонаціональних каналах. І тут запропонована наша концепція знайшла розуміння по першому етапу. Через тиждень ми домовилися з лідерами політичних партій провести аналогічну нараду, де опрацюємо методи другого етапу, тобто дискусії між партіями, дискусії між платформами, представлення їх у порівнянні одна з іншою. Хто це буде робити? Так, щоб зберегти положення закону про рівні можливості. Я думаю, що ми до цього вернемось через тиждень. Ви гарантуєте відсутність цензури? Відсутність цензури, гарантія з мого боку була б недостатня. Це гарантія підкріплена законом. Через те я не належу до людей, які візьмуть на себе відвагу порушувати закон. Україна. Вибори 94. Спонсороване Міжнародним центром сприяння демократії та державності України, яке апелює до громади фінансово підтримати акцію підтримки демократичних процесів в Україні. Пожертви просимо переслати на подану адресу або прямо на конто в Community Trust. В наших попередніх програмах ми вам показували серію репортажів про діяльність організації «Приятелі дітей Чорнобиля», яка допомагає сиротинцям в Україні. А сьогодні подивимося на заключну частину цієї розповіді. Yeah.
One of the more pleasurable aspects of our trip was distributing donated chocolate to every child. From the youngest to the oldest, the gratitude and joy of receiving this small personal present was expressed in their faces. This was definitely a highlight. In May of 1994, our members are planning another trip of greater magnitude. Ukraine will be divided into four quadrants: northwest, southwest, northeast, and southeast. Four groups will be revisiting orphanages as well as networking to new orphanages, specifically those in need. Our goals are 60 orphanages, or approximately 10,000 children, and to gather 50,000 kilograms of aid. We are looking for funds and for volunteers to gather goods in Canada and the United States and to distribute the aid in Ukraine. We need your help to help us help the children. Щоб закупити найбільш необхідні ліки та харчі для цих хворих дітей та сиріт, група приятелів дітей Чорнобиля поставила за мету зібрати 300 тисяч доларів. Одна пожертва в сумі 15 доларів – це річна допомога одній дитині. Отож, кому не байдужі долі цих сиріт, надсилайте свої пожертви на адресу, подану на екрані. В пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ушани. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oils. Оглядано персональну 24 години обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і надалі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Направляємо різного роду фурнеси, замовляйте у нас оливу, звертайтеся до мене, Михайло Паньків, на телефон 763-5312. Я не тільки власник, а також кваліфікований механік і обслужу вас якнайкраще. Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. Come party in the sunny Caribbean with the cast of the Ukrainian TV program Contact, along with top Ukrainian entertainers, on a cruise from March 19th to the 26th. Sail aboard the Ukrainian cruise liner Hruzia from Tampa, Florida to Honduras, on to Belize City, Cozumel, and Playa del Carmen, Mexico. Prices begin at $650 US, with savings up to $600 US off regular prices. Call these travel agencies for further details. Актори української мистецької групи «Яра» в Нью-Йорку недавно влаштували вечір поезії «Срібні нитки». Ось репортаж про це, підготовлений нашою кореспонденткою з Нью-Йорку Ладою Лисняк. Tonight we're at the Ukrainian Institute of America, where the Yara Arts Group is presenting Silver Threads, a night of revelry and art. What did you think of tonight's performance and its artwork? I enjoyed it very much, and I thought it was very passionate. And the fact that it was so passionate reflects the fact that two different cultures are able to communicate in one language, and that's the language of poetry. Музику власного тіла. Who knows how to easily thread it through the eye of fear? As through a needle. Яку пушку голки? Who dances a lifetime with that body so that each move of shoulders, back, and thighs glimmers? Svetlana Tkach, the founder and organizer of the Yada Arts Group, which is a resident company at the La Mama Experimental Theatre Company in New York, presented us with an evening of the newest poetry from Ukraine.
The poems were performed in Ukrainian and English. The evening was co-sponsored by the Ukrainian American Professional and Business Persons Association of New York and New Jersey and the Ukrainian Institute of America. Кров густе в повітрі, розчахнутий зріз, тінь відкидає важку і глибоку. I am the flying head! YADA creates artistic events that explore the ideas and cultures of the East, with emphasis on moments when two cultures come into contact. Reviewing the last YADA event at the Ukrainian Institute, the Ukrainian Weekly wrote, YADA is like nothing else in the Ukrainian diaspora. Its mixture of East Village hipness and Ukrainian poetry, interweaving Ukrainian and English languages, blends the two cultures Ukrainian Americans grew up with. As we see, tonight is no exception. Ціль нашого вечора є багатогранна в тій хвилині. Ми хотіли перш за все представити українським аудиторії нашу найновішу працю з української поезії з 90-х років, нашу працю в перекладах таких поетів, як Атила Могильний, Оксана Забужко, Небо Ракач, Юрка Гудзя, які для нас є великим відкриттям молоді України справді. Бо то вся і поети, що мають 30 років або менше, які надзвичайно пишуть про ситуацію, яка дуже нам, американцям, відповідає. After the performance, the audience had a chance to enjoy wine, cheese, mingle with the artists, and enjoy the other half of the evening. The co-curators of the exhibit, Nadia Mareniak and Daria Doroš, told us about the show. How many artists are participating in the show, Nadia? There are 18 artists altogether. It's quite a large size. And what type of work have they all contributed? Well, interestingly enough, there's been such a diversity of media that neither myself or Daria could even, we wouldn't be able to anticipate it if we even tried. There's painting, photography, some historical archival photography, and some contemporary. A lot of the work is multimedia, using not just fiber, but a combination of fiber and wax, glass, plaster, metal. There's three-dimensional and two-dimensional works. There's some very, very finely crafted shoes, handmade shoes, as you see here, and hats, handmade hats. There's also costume that comes from very wide range of sources. As in the tradition of Yara, we picked a group of artists that represent New York City and the world. Ми тепер працюємо, власне, над постановкою, яку ми називаємо Яра лісова пісня. Це ми вживаємо частину текст Лесі Українки, лісової пісні, і також включаємо нову американську поезію, наприклад, Мері Оливер, якою ми всі дуже захоплені, нову японську поезію жінок, і нову деякі з німецького і тим подібним. We look forward to Yara's next project, Yara's Forest Song, based on Лесі Українка's great drama Лісова пісня. Влада Тетяна Лесняк, Контакт, New York. В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу. А на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Lennox-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші. Але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність».
У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей, наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Що має Сипко Енерджі спільного з вашою півницею? Надійний невеликий бойлер від Сипко Енерджіс з певністю огріватиме ваш дім. Ви навіть забудете, що він у вас стоїть. Сипко Енерджіс. Ваша вигода – це наша турбота. Українці відсвяткували Новий рік за старим стилем минулого тижня. І багато з нас величали це свято новорічними забавами. Інститут Святого Володимира в Торонто зробив цю маланку не зовсім в традиційному дусі. Михайло Лучка і Уляна Гленчак побували на маланці і підготували цей репортаж. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Ви всі, напевно, побували на маланці минулого тижня. І, як звичайно, було гарне товариство, музика, танці. А маланка Інституту Святого Володимира була трошки відмінною. Це почалося у нас, може, 10-12 років тому. І ми все вірили, що маланка повинна бути в правдивий маланчин вечір, значить, в самий Новий рік. Чи то припадало в понеділок, в середу чи в неділю. І спочатку так ми мали все, в сам вечір правдивої святого, так якби, нового року. Але тоді, тому що трошки вже трудніше стали і такі обставини, що ми вирішили мати по п'ятницям. І щоб не перешкоджати всім другим маланкам, які відбуваються в суботу, грандіоз, ми вирішили залишитися в нашому маленькому, в інституті, але на маленькій скалі, але дуже таке родинне свято. Ти є головним персонажем на цьому вечорі. Яка твоя роль тут? Ну так, я є маланка. І маланка є символ старий рік. І в старому року я замітаю, вимітаю все злого і прийняю новий рік. І в 12-й годині всі селяни мене викидають зі будинка і викидають старий рік. А тепер Михасько. Дякую, Уляно. Білі, what are you doing here tonight? Well, with the Ukrainian Academy of Dance, we've been invited to do a traditional malanka here. And we are raising money for the Institute and for the Academy. We have characters, we have animals, we have the policeman, and I'm here playing the bandura. And we're just having a great time. І то годинник. То годинник, а то пише то друга година, година. А то в неділя. Знаєш, то є та програма українського контакт. Так, так. А знаєш, що я тут бачу? Що ти бачиш? Буде дуже добрий рік контактові. Так. Дуже буде цікаві програми. Дуже багато глядачів. Так. Дуже буде цікаво для старших людей і також для дітей. Так. Ти знаєш, Таню, загально цей рік нічого не буде багато злого. Ні. І буде дуже добрий і успішний рік. Так, так, так. Ми дякуємо ворожкам за ворожбу. А тепер повертаємося до Михаська. А де Михасько? Михасько тут, Уляно. Михасько в кухні, де сьогодні вечір підготували цю смачну вечеру «Catering by Roma». Пані Ганківська, які страви по традиції маланки їдять люди в цей вечір? Ну, то все залежить. Так як тут, то вони собі замовили канадську їду. Ми пропонували українську, але вони, тому що святвечір відбувся, то хотіли щось трошки відмінного. І так, що ми мусили зробити те, що наші клієнти бажали собі. То ми сьогодні мали начинене м'ясо, барабольку, моркву, борщ. Очевидно, мусить бути борщ. І ярина, і морозиво. За традицією, на маланку починають говорити усі звір'ята, і ми хотіли використати з цієї нагоди, поговорити з ними. Яке ваше завдання нині вечір? На маланчий вечір всі звір'ята святкують з людьми. І ті, що танцюють з нами, мають щасливий новий рік. Трошки боржили, що ще на юнацькій сторінці сьогодні буде показана ще одна маланка. А зараз? На щастя, на здоров'я, на многі літа. Щоб у вас ще не голова не боліла.
зустріли. З новим роком! Репортажі про громадські діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. The first time in the history of the Olympic Games, athletes from Ukraine will compete under the flag of an independent nation. Please give to the National Olympic Committee of Ukraine in Canada at these financial institutions. Відтомилися від шаленого ритму міського життя? Час подбати про себе, про свій повноцінний відпочинок. Зарезервуйте ще сьогодні місця на українському кораблі «Грузія» та круїз по Карибському морі від 19 до 26 березня. Тут ви не лише чудово проведете час у товаристві своїх справжніх приятелів-контактівців та провідних акторів розвагового жанру, але і заощадите велику суму грошей. Ціни від $650, заощадіть до $570. Дзвоніть до цих подорожевих агенцій за дальшими інформаціями. Хочеш рідним помагати? Поспіши у міст Карпати. Через міст Карпати швидко, гарантовано і зручно перешлете всі необхідні речі в Україну. Трактори, пральні машини, мотоцикли, ровери, авто, харчі та інші речі домашнього вжитку. Експрес-доставка листів, телеграм, доларів, пакунків. Працівники міст Карпати завжди до ваших послуг. Кожен із нас повинен пам'ятати. Допомагаємо родині, допомагаємо Україні. Finding it difficult to choose the ideal gift for this holiday season, a gift which can be educational and entertaining? We have the answer. The most popular and best-selling English language video in North America about Ukraine's past and present, Ukraine, the land and its people. This very video is used by the Ministry of External Affairs of Canada to inform Canadians about the newly independent Ukraine. You won't be disappointed if you choose to give as a gift the best-selling hour-long video, Ukraine, the land and its people. For your copy, call 463-2622. Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь». Я Михайло Случка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Ось як ворожили ворожки на Маланці в інституті Святого Володимира. Ми зараз з вами побуваємо на пластовій Маланці тут, в Western Harbor Castle. Зараз послухайте побажання і роздуми нашої української молоді на новий 1994 рік. What was the most important issue of 1993? Can you say anything about Українців в Канаді? Tell them about the liberal government. You think that the liberal government is going to have дуже добрий настрій до України? No, I know that it won't. Just say that. I hate that liberal government. I'm not going to say that. Найважливіша подія минулого року – це, мабуть, 31 грудня. 31 грудня завершився минулий рік. Я чула на новинах, що був якийсь, так би сказати, treaty, що Україна передає nuclear weapons до Совєтського Союзу. Персонально, я думаю, що це є дуже погана помилка. Я думаю, що це є a lot of І персонально, я думаю, що no way, Jose. Що ти думаєш, що Україна би робила з тими нуклеарами? Я думаю, що вона повинна їх тримати. Але знаєш що, Україна потребує дуже багато фінансових допомоги. Ну, що ви вони би дістали за ціну реальної? Фазеті писало, що дістануть 1 мільйон доларів. Я думаю, що би їм дуже помогло. Багато більше. Exactly. І в тому часу навіть не віддавати їх. Я думаю, що на цей новий рік моя баба думає, що моє волосся задовге, знаєш. То я думаю, цей рік може за кілька днів я втну моє волосся дуже коротко, і баба буде думати, що я є козак.
український козак. Я обіцяв дістати собі роботу, то хтось хоче мені дати роботу. Моє ім'я Юрій Дякончак, телефон 335-1459. Я маю Bachelor of Commerce degree. Привіт, від Андрійки Уляни. Цього року ми хочемо здобути високі оцінки в Мегілу. В Queens. І також знайти гарних хлопців, щоб гарні українці хлопців, що на малець ми можемо гарно забавлятися. Українці хлопці. І також я хочу всім родині привітати гарних веселища і також Талі Подельської і всій родині. Ми хочемо цього року успішно здати матуру та партіювати сильно. Я маю надію, що з новим роком прийде мені багато щастя, багато приємних часів з колегами, з товаришами, з товаришками. Я також маю надію, що нарешті ці Blue Jays програють, бо ніхто їх не любить. I have a feeling that in the year 1994, Ukraine is going to have a very good year with this new deal with the United States, and I hope everyone there has a great year. І я всім бажаю веселих свят. Я бачу, що Leafs цього року виграють Stanley Cup. The Buffalo Bills victory Super Bowl. I think the most talked about issue in 2003 was the Michael Jackson scandal. Personally, I think he's innocent. YNR, Sheila and Lauren will reconcile and everything will be fine. Я вважаю, що цього року, в 2010 році, вийде дуже добре для України і для українців в Канаді. Першу цілю українців в Україні з огляду на вибори. Я думаю, що студентським проєктом «Свобода вибору» вони зможуть допомогти у виборах, щоб демократичні сили вийшли і щоб зробили конкретні реформи і зміни для України. Я ще хочу сказати «Хай, бабцю! Щасливого Нового року!» І вам всім також щасливого Нового року! Щасливого Нового року всім юнацької сторінки «Контакт»! Я би хотів побажати моєму пластовому гурткові «Пантерам» і цілій українській громаді щасливого Нового року і всього найкращого від Андрійки, від Христі і від Соні. Щасливого Нового року! Бажаю всім глядачам програми «Контакт» щастя, здоров'я та щасливого проведення 1994 року. Мелодійна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою.
Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. We value our country because Canada was made for winter and winter was made for kids. Cold days, friendship, fun, fair play and hard work. And so from Allen's Tetra drinks and juices and your hometown IGA supermarket, have a great Canadian winter. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і піддержує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першинів, які здобули перше місце в Торонті. Піддержує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайте з усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. Інформаційні оголошення «Що, коли, і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Події сьогодні, по день третій, Конгрес українців Канади в Вільді Торонто влаштовує обід з нагоди незалежності України в Українському культурному центрі при вулиці Крісті. Також в третій годині пані Аріадна Стебельська відкриє виставку скульптора Олега Лисюка в галереї Кумф, а в четвертій годині програма «Контакт» висвітлить фільм з України «Вишневі ночі» в Runnymede Theatre в Торонто. Клуб українських підприємців і професіоналістів Торонто разом із книговодом Миколою Бугалем влаштовують вечерю та семінар у вівторок 25 січня в годині 6:30 вечора в Old Mill Restaurant. Квитки можна замовити тільки телефонічно, отож дзвоніть на число 769-6900. Суспільна служба запрошує всіх на кутю в середу 26 січня в годині 2 пополудні в Українському культурному центрі при вулиці Крісті. Клуб 135 неодружених влаштовує забаву та піца найт в суботу 29 січня в годині 7:30 вечора в залі церкви Святого Дмитрія при вулиці Ла-Роуз. Програма «Контакт» висвітлить фільм «Танго смерті» в суботу 29 січня та в неділю 30 січня в годині 4 пополудні в Runnymede Theatre в Торонто. Фінальний концерт Українського музичного фестивалю відбудеться в неділю 30 січня в годині 3 пополудні в залі Українського культурного центру при вулиці Крісті. В програмі виступи солістів та ансамблів і роздача нагород. Парафія Святого Дмитрія при 135 Ла-Роуз влаштовує «Калипсо Бінго і Кабаре» в суботу 5 лютого в годині 7 вечора. За квитками та дальшими інформаціями дзвоніть на число 244-5333.
Увага! Українська фірма Кобза відкрила нове бюро в Етобику, адреса 100 The East Mall, Unit No. 10. Отож, дзвоніть на телефон 253-1871 та запитайтеся про знижені ціни на посилках Почок. Клуб українських професіоналістів та підприємців Гамільтону надає стипендію для студента у віці 16 років, котрий або котра займаються вихованням, музикою, мистецтвом, драмою, літературою або танцями. Аплікації проситься подавати до 11 лютого на телефон 905-547-0508. The Children of Chernobyl Canadian Fund requires an executive director part-time with excellent written English skills and administrative experience. For further information, call 532-2223. Приятелі дітей при канадському фонді дітям Чорнобиля проводять збірку, щоб зібрати убрання, черевички, книжки та інші дитячі речі для сиріт в Україні. Речі просимо залишати в скринках, які знаходяться в Community Trust, Roxolana's Boutique, Irena's Hair Design, Kingsway Real Estate, Nadia's Beauty Spa, Трипілля Arts, Пластові домівці та при церкві Святого Миколая. Або за дальшими інформаціями дзвоніть на число 532-2223. Хор Прометей Діброва та оркестра Батурин осередку Сум-Торонто влаштовують концерт колядок в Хамільтоні 29 січня о годині 6:30 вечора, а в Міссасага 30 січня о годині 3 пополудні. Що, коли і де спонсороване кредитовою спілкою «Союз»? Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. Ми дякуємо вам за увагу і побачимося на другий тиждень в цей сам час. Отож, до побачення і на все добре!